Знімальна група відвідала кілька шкіл у різних районах Закарпаття, аби дізнатися, чи забезпечили місцеві громади харчування школярів початкових класів. Почали з Малого Березного. Сьогодні пончики з леквором, вчора суп і ще макарони з сиром. Із понад 150 учнів Малоберезнянської ЗОШ перших-третіх ступенів, майже половина, а це 71, учнів початкових класів. Обіди 14 пільговиків оплачує держава, а решта – за кошти місцевого бюджету. Харчуємо відповідно норм дитячого харчування по меню складеного 10-денного. Діти харчуються добре. Харчування у нас на суму 7 гривень і харчуються діти в одну зміну. До кінця цього року школярі Малоберезнянської школи будуть забезпечені гарячими обідами за кошти місцевого бюджету. Рішенням сесії районної ради якраз було погоджено це питання вже до кінця цього року. І думаю, що так буде і надалі. Так що проблем поки що в нас із харчуванням немає. На Тячівщині ситуація гірша. Харчування школярів у першому півріччі 2016-2017 навчального року розпочалося із запізненням, лише із жовтня. Причину пояснюють депутати райради. Депутатами прийнято рішення виділення 600 тисяч на програму харчування. І саме, щоб з того мету, щоб у вересні діти харчувалися за рахунок місцевого бюджету. Так і не були використані, за інформацією начальника управління освіти. Тобто, фактично, депутати стали заручниками діяльності районної державної адміністрації, яка не виконала рішення сесії районної ради. Наразі школярі харчуються коштом державного бюджету, місцевого та часткової батьківської плати.